Сьогодні робили ревізію рани. Для чого робили цю ревізію, поясню. В зв'язку з тим, що це є вогнепальне ушкодження спинного мозку, рана 100% буде інфікованою. Робили ревізію для того, щоб визначити можливість проведення уже великої операції реконструктивної, яка дозволить застабілізувати хребет, видалити пошкоджений хребець, провести декомпресію спинного мозку. Чи є зараз такі можливості, чи немає? Відповідь – зараз ще не час для проведення такої операції. Дуже високі ризики інфікування імплантів після операції. Високі ризики погіршення неврологічної симптоматики в зв'язку з додатковим травмуванням спинного мозку 10-й день після вогнепального ушкодження. Це якраз день, коли фактично піковий набряк. Десь до 20-го дня цей набряк буде зникати. Зруйнований 6-й шийний хребець, його треба видалити, тому що він зруйнований, але він залишився на місці. Тобто він зараз у вигляді осколків. Цей хребець треба видалити. Замість нього ставиться титановий імплант. Цей титановий імплант закріплюється передньою пластиною, тобто проводиться декомпресія спинного мозку і стабілізація ушкодженого відділу хребта. Такий план операції. Цим досягається то, що нічого не буде тиснути на спинний мозок, не буде ніяких уламків в спинномозковому каналі і буде стабільний хребет, тобто опорна функція хребта буде відновлена. Але поки оперувати зарано, тому що, я кажу, є високі ризики. Як зі сторони спинного мозку наростання набряку і, відповідно, погіршення, може бути нестабільність тиску, висока температура, дихання в нього зараз все одно апаратне, він сам не може дихати, але ці функції можуть порушитись, це набагато погіршить його стан і буде більше роботи реаніматологом. Тому зараз ми нічим не ризикуємо, тим, що ми відстрочуємо операцію на якийсь певний час. Зараз який його стан? Він не у свідомості, правильно? Ні, він у свідомості. Стан його важкий, тому що немає спонтанного дихання, за нього дихає дихальний апарат. Але він в свідомості, гемодинамічні показники, тобто тиск, пульс, вони всі є стабільні. Тобто на сьогоднішній день таких загрозливих ознак в життю немає. Але, в принципі, для хворих з ушкодженнями шийних сегментів спинного мозку страшні є ускладнення, які виникають в подальшому. Муж в сознанні, когда не под препаратами. Мы общаемся с ним, да, нет, он мне глазами отвечает, либо же головой старается немного повернуть. Пытается говорить, звуки, естественно, я его понимаю, мама понимает его. Пока месть, вот так общаемся с ним. Что он про этот случай говорил? То, что ему было очень страшно, то, что он плакал, он очень испугался, что ему никогда так не было страшно, как в тот момент. Сейчас он не хочет на эту тему говорить, но сказал, что все помнит. Ну, то есть, конечно, не сказал, я у него спрашиваю, он мне глазами показывает, что все помнит. Первое, что я прошу, это всех молиться. Молиться о том, чтобы все было хорошо, чтобы он не сдавался. Помощь. Будет реабилитация, будет долгая реабилитация. Врачи это все говорят, чтобы мы готовили, что будет финансово-затратная реабилитация. Мы готовимся к этому. Медикаменты, которые есть в наличии, то есть врачи говорят, что есть, которых медикаментов нет, мы приобретаем, люди помогают. Много людей помогают, я не ожидала такого количества помощи. Спасибо всем, кто помогает, кто с нами, кто молится. Дальше, как врачи будут говорить что-то, мы будем сообщать об этом. Но вот он борется, вы видите? Да, он борется, потому что у него есть маленькая доченька, мама, близкие. И сегодня годик. Он очень переживает, чтобы мы перенесли день рождения. Я говорю, конечно, говорю, ну ты поправишься, говорю, мы все отметим. Все будет хорошо, он настроен. Боец. Он сильный, он справится со всем. Он волк, он самый сильный в семье. Поэтому он со всем справится. Главное верить и молиться. Всем миром, всей страной.